Поява північнокорейських солдатів на полі бою в Європі – насправді історично безпрецедентна подія. Представники Пентагону і глава НАТО Марк Рюте підтвердили, що тисячі північнокорейських солдатів наразі приєднуються до війни Росії проти України. Поява північнокорейських солдатів на полі бою в Європі – історично безпрецедентна подія, яка являє собою серйозну ескалацію найбільшого європейського вторгнення з часів Другої світової війни. Проте реакція Заходу досі була резюче приглушеною. Багато осуду, але мало спроб нав'язати Москві або Пхеньяну будь-які реальні витрати за те, що сталося. Відсутність рішучості – саме те, на що розраховував Путін. Відтоді, як понад 10 років тому, у 2014 році, із захопленням Криму почалося російське вторгнення в Україну, реакція Заходу на російську агресію визначалася страхами перед ескалацією, що тільки ще більше підстьобувало Путіна. Під час початкового збройного захоплення Кримського півострова в Україні західні лідери відмовилися втручатися і закликали Київ не чинити опір, побоюючись спровокувати більш масштабний конфлікт. Серйозно? Замість цього міжнародна спільнота обмежилася виведенням низки скромних економічних санкцій. А вже ж, Москва сприйняла це як негласне зелене світло на подальші дії, що й відбулося. Кілька тижнів по тому кремлівські війська розпочали сепаратистську війну на сході України, яка вирубувала і розпалювалася впродовж наступних 8 років, створивши підґрунтя для повномасштабного російського вторгнення у лютому 2022 року. Неспроможність Заходу закликати Росію до відповіді за вторгнення в Україну 2014 року виявила глибоко вкорінене бажання уникнути прямої конфронтації з Кремлем, яке продовжує визначати політику Заходу щодо війни в Україні. Путін уміло використав цей страх перед ескалацією, застосовуючи поєднання ядерного шантажу і розмов про російські червоні лінії, щоб залякати західних лідерів і переконати їх обмежити військову підтримку Києва, наклавши обмеження на здатність України захистити себе. В результаті українська армія виявилася змушена вести війну проти військової наддержави зі скованими за спиною руками. Постійні прояви слабкості Заходу протягом останніх 10 років підштовхнули Путіна до думки, що йому нема чого побоюватися в подальшій ескалації. У перший день повномасштабного вторгнення він заявив, що Росія не має наміру анексувати нові українські землі. Однак уже через 6 місяців він порівнював себе з Петром Великим і заявляв, що 20% України тепер назавжди належать Росії. Як і очікувалося, західні лідери висловили своє несхвалення цим неприкритим імперіалізмом діям, але не вжили жодних заходів, які могли б змусити російського диктатора двічі подумати, перш ніж знову піти на ескалацію. Дедалі більше залученість Північної Кореї до російського вторгнення в Україну підтверджує недалекоглядність невдалої політики Заходу з управління ескалацією. Коли наприкінці 2022 року Північна Корея почала постачати Росії артилерійські снаряди, Захід не вжив жодних дій. Через рік з'явилося перше повідомлення про те, що Росія запускає північнокорейські балістичні ракети по українських цілях. На початку жовтня 2024 року західні розвідувальні служби стверджували, що Північна Корея постачає половину всіх снарядів, які Росія використовує в Україні. Відправлення військ в Україну стало логічним наступним кроком для Королівства Відлюдника. Тоді як перші 10 тисяч північнокорейських солдатів за повідомленнями прямують на передову лінію російського вторгнення, дедалі розчарованіший президент України Володимир Зеленський відчайдушно намагається навіяти західним партнерам своєї країни відчуття невідкладності. Виступаючи в Ісландії, Зеленський заявив, що реакція західних столиць на участь Північної Кореї у вторгненні була недостатньо сильною. Ну як недостатньо сильною? Давайте будемо відвертими, вона була ніякою. Показово, що він також звинуватив союзників України у їхньому наполегливому прагненні уникати всього, що може бути використано Росією як привід для ескалації. Процитую.
даруйте, але я вважаю, що вступ у війну північнокорейських солдатів – це ескалація. І я з Зеленським зараз погоджуюся. І, до речі, Зеленський не самотній. Багато українців зараз стрімко втрачають терпіння від надмірної обережності Заходу. Тим більше, що, на думку більшості українців, наша країна вже показала, що червоні лінії Росії – це блеф. І їх можна безкарно порушувати. З моменту початку повномасштабного вторгнення Україна проігнорувала обіцянки Путіна захищати російські завоювання за допомогою ядерної зброї і звільнила наполовину захоплені Кремлем території. Крім того, Київ знехтував попередженням російського диктатора про недоторканність Кримського півострова. І ми потопили або пошкодили третину всього Чорноморського флоту, змусивши Росію відвести військові кораблі, які залишилися у безпечне місце. Ну, вони думають, що це безпечне місце. У серпні 24-го року Україна перетнула найчервонішу з усіх російських червоних ліній, вторгнувшись у Росію і зайнявши сотні квадратних кілометрів у Курській області. Незважаючи на ці принизливі невдачі, Путін і досі не виконав свої часто повторювані ядерні погрози. Навпаки, він реагує на кожну нову ганьбу, намагаючись применшити значення успіху України. Ці, здавалося б, незаперечні докази чомусь не переконали партнерів України у тому, що погрози Путіна не мають під собою підстав. Натомість вони продовжують дотримуватися хибної політики деескалації, яка ризикує перетворити російське вторгнення в Україну на глобальний конфлікт. Нині Путін очікує колективної реакції Заходу на введення ним північно-корейських військ в Україну. Якщо реакція в західних столицях буде, як і раніше, ну, я хотів би сказати, що реакція відсутня, але буду толерантним, скажу, що реакція слабка. Він піде далі. І незабаром ми можемо побачити різке збільшення кількості північно-корейських солдатів, які воюють вже в Європі. Це може створити умови для набагато масштабнішої війни, якої західні лідери хочуть уникнути. Але, схоже, вони цього або не розуміють, або не хочуть бачити, або, як вона сказала, «это где-то там, это далеко». В цьому місці, мені здається, доречно нагадати всім вам, щоб ви не забули поставити вподобайку, підписатися на канал. От прямо зараз. От візьміть і підпишіться на канал.